Пані Тимонова, з великим задоволенням запрошуємо всіх на перегляд заключного поєдинку вечора. Smart Rockstars проти Agilevay та Андрій Наконечний. Атакують темно-зелені, Шапошников фланг. Намагалися знайти у цьому епізоді Романа Зайця. Несторовський, його спроба удару. Чудово діє у цьому епізоді Мирослав Патьків. Синишин забиває 1-0. Agilevay побіг рахунку. Те, що треба, начебто і Мирослав Патьків. Знаходить продовження, Сорок. Поміж ніг, Заєць. Атака, Пукальський! Каркас! Почорні незабаром свою атаку. Паньків, Шапошников не забиває! Як... своїй команді Ігор Кудінов. Намагайтеся якомога швидше відібрати шкіряного суперника. Скиба, гол! 2-0! Який потужний удар від Юрія Скиби. Він тепер забиває на лише. Помиляється під час виконання цієї передачі. Удар по центру воріт. Хто дивиться поєдинок збірної України паралельно із цим матчем, той розуміє, за що ми хвилюємось. Це помилка. Ось викинулися хлопці, удвох побігли вперед. Синишин. Шапошников! Удар немає за воріт Андрійський. І партнером. Чудова гра від Сороки. Пас напрямку. Мирослава Паньків. Той пробиває середньої відстані. Несторовський перед собою. Мирослав Паньків. Можна перевести кулю на лівий фланг. Мельничук. Удар немає за воріт вкотре. Нуль на користь Agilevay. М'яч під контролем у Мирослава Паньків. Є можливість прострілити. Скиба не дозволяє. Повертаємось на заключну 20 хвилинку сьогоднішнього ігрового матчу. Також зібралася команді Тех-1, яка припинила ледь не достроково свої виступи через мінімальну кількість. Заєць бере на себе ініціативу. Повертаємось безпосередньо тепер до футзалу. Скидка, удар не забиває. Передача «Вільний коридор». Наматиметься зараз Роман Заєць відібрати шкіряного Бориса Даска, та й пробиває з гострого кута. Шашуяйте ліги. Подарує нам імена тих команд, які незабаром підвищаться у класі. Удар! Стійка! Немає взяття в ріця ж таки з другої спроби. Закочують кругло у сітку. Дежав'ю. Україна забиває. Падання праворуч на Романа Заєць. Він знаходить продовження через лівий фланг. Є можливість для удару поворот Пукальський через Романа Зайця. Загострюється ситуація. Є можливість для удару Шапошников! Зрівнюєш ти рахунок. Якщо вона хоче насамперед залишитись у еліті. Передача на Сороку. Той продовжує. Шапошников не забиває. Паньків також. У кожному з поєдинків другої частини чемпіонату смарт-рок-зірки зазвичай брали 3 бали. Ну і вони, мабуть, захочуться зробити і зараз. Тут уже перевага на боці Agilevay, що за удари і не бігають, але з іншого боку все одно. Сили небезмежні. Хто з м'ячем, той втомлюється довше відпочивок. Хто буде наступним? Хто присяде на лаву запасних? Пусті ворота! Мащенко не влучає. Ну і відповідно, в випадку нічийного рахунку, за результатами особливо, той ставить з корпусу, знову заходить Скибу. Удар правою. Мельничук. Ця хвилина залишає 1 проти 4 гравців команди суперника. Загострює! Немає затягнути Пукальський! Мінкорує та тієї ж дію кіс. Паньків затягнув з передачі. Чудова гра у виконанні зелених. Заєць 20 секунд. Пробиває і не забиває Пукальський! Гра руками була! У цьому епізоді на кутовий удар немає! Зі вечір для вас відкоментував Олег Чунис. Ну я гадаю, тут є певні питання. Бережіть один одного. Зустрінемось.